Україна змінить тактику ведення антитерористичної операції на Сході, але діятиме розсудливо і головне, аби не завдати додаткової шкоди насамперед громадянам України. Таке заявив заступник керівника президентської адміністрації Валерій Чалий. Зміни у тактиці необхідні передусім через застосування бойовиками реактивних систем залпового вогню. Саме після таких обстрілів українське військо зазнає численних втрат і людських, і технічних. Досить пригадати розстріл табору українських силовиків під Зеленопіллям наприкінці минулого тижня. Втім, які саме будуть зміни у форматі проведення АТО, чиновник не уточнив. Натомість пояснив, чому Київ досі не розірвав дипломатичних відносин з Москвою, хоча, здавалося б, це слід було зробити вже давно. В умовах, коли от були б, наприклад, розірвані дипломатичні стосунки, нам набагато складніше було б працювати по визволенню наших громадян, нам складніше було б працювати по конкретним випадкам.